Миколай Вашина, Валентин Миколаївич, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів. Розкажіть, в чому конкретно проблема на цій ділянці? Проблема не тільки на цій ділянці, проблема від селища Нові Синжари і практично до пляжа закладу Джерело. Зараз лівий берег річки Ворскла активно підмивається внаслідок великої течії і відбувається суви лівого берегу, що спричиняє і руйнування лісової зони, доріжок, і в подальшому, можливо, буде руйнування і території відповідних закладів. Які тут у нас курортна зона, де розташовано декілька закладів, тому ця проблема існує. Зараз тут зібралися фахівці для того, щоб прийняти рішення, в який спосіб захистити берег, виконати берегоукріплення якимось там внаслідок будівельних робіт чи внаслідок якихось природоохоронних заходів. Але це безперечно треба робити для того, щоб не втратити ні берег, ні річку. Розкажіть там ще, бо ми просто не місцеві. Джерело, що це? Що це за заклад? Що там? Це заклад, який колись цей заклад називався фонтан, ну зараз має назву джерело, в якому відпочивали діти. Це такий заклад для відпочинку. Типу лагерю. Ну, типу куточний пляжний лагерь. Угу. Тобто це оті ворота, піонерський лагерь? Ні, тут це... декілька. Оце ми зараз біля такого ж закладу, який називається Орлятка. Угу. А там далі лагер Джерело, ще є тут Зміна. Всі вони просто, так розумію, вздовж річки. Так, да, всі вздовж в лісі. Так, да. Всі в лісі. Є.